Вечір добрий. Етер Галичини триває. До студії завітав міський голова Руслан Марцінків. Говоримо про старт бюджету участі, весняний благоустрій та не лише. Мої вітання, пане голово, в нашій студії. Вітаю, слава Україні. Пане голово, сьогодні стартував бюджет участі. Відновили. Торік не було в зв'язку із війною. Які пріоритети на фінансування проєктів? Цього року ви знаєте, що ми маємо дві програми, які покликані, щоб люди впливали на розподіл коштів і на те, щоб фінансувалося в мікрорайонах, в селах, на вулицях тощо. Щодо бюджету участі, нагадаю, це проєкт, який дозволяє будь-яким мешканцям Івано-Франківської громади подати проєкт в декількох номінаціях. У нас цього року 4 номінації. Це є освітня номінація. Це освітні заклади можуть брати участь і люди, які переживають за той чи інший заклад. Проекти, в першу чергу, спрямовані на укриття і на енергозбереження, але не тільки. Тобто, в принципі, можуть і інші проекти подаватися. А другий напрямок – це благоустрій невеликих вулиць. Тому що, як правило, все-таки робиться більші вулиці, ремонт капітальний чи там поточний ремонт робиться великих вулиць, а невеличкі вулиці, вони лишаються завжди так в стороні. А в цій програмі можна перемогти і відремонтувати свою вулицю, пришвидшити. Тому другий напрямок – це є благоустрій. Третій напрямок – це є зелені проекти. Мова йде про невеличкі сквери, паркові зони, якісь невеличкі куски озеленення. Це третій напрямок. І четвертий напрямок вже став традиційний інший благоустрій. Тобто всі інші проекти, які можуть мешканці подати в тому чи іншому напрямку. Тому цього року ми відновлюємо ці проекти. Можна вже з сьогоднішнього дня подавати, чи в електронному вигляді, чи на першому поверсі відділі звернень. І до 30 березня, це останній день, коли будуть прийматися проекти. І з 12 квітня по 1 травня буде відбуватися голосування. Ну і ми плануємо, що вже з там, перших чергах травня ми підпишемо угоди і почнемо працювати для того, щоб зробити ті чи інші роботи. Нагадую, що в цьому проєкті виключно мешканці голосують в електронному вигляді чи через СНАП і вирішують мешканці, що, який проєкт буде підтриманий. Кожен мешканець Івано-Франківської громади має 4 голоси, тобто по кожному напрямку він може проголосувати за один проєкт. Друга програма, яка вже працює до 30 березня, треба подати, це програма розвитку місцевого самоврядування. Тут дещо інший принцип. Вона давніше була заснована у Івано-Франківську. Це коли подають громадські організації або об'єднання свої проекти. Цього року зрозуміло, що пріоритетом для громадських організацій це є питання волонтерства і допомоги захисникам України. Це в культурних проектах, знову ж таки, підтримка громадських культурних організацій, але які роблять заходи у підтримку наших захисників. Це освітні проекти, які стосуються укриттів, а також енергозбереження. І четвертий напрямок – будинкові комітети, ОСББ, житлово-будівельні кооперативи. Це проекти, які пов'язані, в першу чергу, з двома речами пріоритет. Це перехід на індивідуальне опалення і те ж саме енергозбереження. Вікна, заміна дверей, якісь невеличкі утеплення. Тобто ці роботи будуть підтримані. Тому ці два напрямки, два проекти стартують у нашій громаді. І я закликаю бути активним і пришвидшити роботи саме у своєму мікрорайоні, у своєму районі, у своєму будинку через такі проекти. Бо, як кажуть, під лежачий камінь вода не тече. І тому хто рухається, хто добивається, той отримує результат, тому закликаю бути активними. Зрозуміло. А я закликаю телеглядачів телефонувати, долучатися до нашої розмови. Ми працюємо наживо. Також ви можете поставити свої запитання на нашій сторінці у мережі Фейсбук. І маємо вже телефонний дзвінок. Ми вас слухаємо. Доброго вечора. Можна вже говорити, да? Будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Алло, алло. Прошу, слухаємо. Прошу, я хочу сказати. Руслан Романович, добрий вечір вам. Добрий вечір. Кажіть, будь ласка. Я звертаюся з таким проханням, як до останньої станції. Кажіть. В нашому будинку була пожежа 5 лютого.
вроде бы як замяли. Вчора выключили газ, я хочу сказать, по одному стояку, и мы не можем никуда не дозвонитися, як кажуть, блокують. Це який будинок? То кажуть одно, який то друге кажуть. І сьогодні ми без газу. І не знаємо, як завтра буде. Який будинок? Номер будинку, скажіть, адрес. Довженка 3А. Довженка 3А, так? Так. Дякую. Я собі записав військовий городок, я собі запишу, уточню газовиків. Зрозуміло. Пане голово, весняний благоустрій, Великдень цьогоріч вже у квітні, в середині квітня. Так, що вдасться зробити, які вже дали доручення, дивіться, що відремонтують? Елементарні речі треба зробити, це прибрати місто від бруду, тому що після зими дуже багато залишків з підсипання вулиць, бруду, техніка вся була переобладнана на відповідне зимове прибирання, зараз на літнє прибирання. Це озеленення, це приведення дерев, це малювання і фарбування парканців, зупинок, лавочок в мікрорайонах, певні речі. Підсипка щебенем, де є можливість. Тобто, тому ми і в сільській місцевості, і в місті, де маємо можливість, то підсипаємо щебенем, почали цю роботу. Також робота по ямковому ремонту, та поки нам не дасть можливість вже капітальний ремонт робити. Дещо почали вже робити навіть якісь такі двори, близько 10 дворів почали робити, деякі вулиці, які ми можемо в цих погодних умовах робити. Тобто ми будемо старатися, щоб місто причепурилося до Великодніх свят, розмітку намалювати хоча б в центральній частині міста. Та? Все дійсно буде залежати від погодних умов, а також закликаю франківців, буде розроблена і вже розробляється програма «Толок», які будуть відбуватися по мікрорайонах, брати активну участь в висадці дерев, у прибиранні, у малюванні, не тільки комунальники, а якщо кожен вийде біля свого багатоквартирного будинку чи на своїй вулиці, поприбирає, місто стане кращим. Тому ми стараємося, ми пропрацювали з старостами, пропрацювали з депутатами міської ради в ті вулиці і ті мікрорайони, де будуть відбуватися такі толоки. Ну і з нашими комунальними підприємствами, що конкретно на якій вулиці ми маємо зробити, де помалювати. Розкопки теж дуже багато було, розкопок, на жаль, вода проривала, електрика рвалася, коли було відключення. По теплу не все заробили так, як належно. Це теж ми маємо привести. Тобто місто має жити тим, що в місті має бути порядок. Ми є український тил, ми є тилове місто, і воно має сьогодні бути достойним і для наших захисників, які повертаються у відпустки чи по ротації, і для мешканців нашої франківської громади. А ми слухаємо наступного телеглядача. Доброго вечора вам. Добрий вечір. Добрий вечір. Я можу говорити? Так, будь ласка. Прошу, будь ласка. До вас звертається будинковий комітет Мовчаницька 174. Від двох будинків 174-72. Рік тому зверталися і постійно звертаються. Комфортний до комфортного будинку Прилицький. Що? Будь ласка, повторіть, до комфортного дому, що далі ми не почули. Невеличкий дитячий майданчик. Між двома будинками, 172 і 174. Обштукатурити парапет. До минулого року я зробила на пряму лінію. Ми зверталися до депутата. Це не треба великих програм, тим більше, що ми здаємо гроші поповнення цього майданчика. Зрозуміло. Я собі записав, попробуємо цього року. Того року взагалі нічого не фінансувалося, що стосується дитячих майданчиків. Цього року щось будемо робити, заплануємо і вашу адресу. Я, вірніше, навіть по-моєму у своєму плані, попередньому навіть записав цю адресу, щоб ми там щось відремонтували і поставили якихось пару нових елементів. Зрозуміло, пане голово, зараз вже стовпчики термометра йдуть вгору. Хочу запитати, яка ситуація буде ще з теплом, з опаленням? Поки що опалення є. Але закликаю все-таки мешканців мікрорайону СТЕК, особливо вулиць Бандери, Коновальця. Саме в цих ми дуже просимо мешканців цього року перейти на індивідуальне опалення. І думаю, що завтра буде ухвалена програма щодо підтримки мешканців переходу на індивідуальне опалення. І кожна родина зможе отримати на перехід на індивідуальне опалення суму у розмірі 50 000 гривень.
Ми розуміємо, що ми людей не можемо кинути в таких обставинах, але ви бачите, що з кожним роком все гірше і гірше. Була ситуація, що 7 днів не було тепла, зокрема від котельні індустріальної, тому мусимо вживати до таких радикальних дій. З кожним роком все важче цей район запускається, тому треба переходити на індивідуальне опалення, на невеликі котельні. Не все можемо побудувати всюди котельні, тому просимо мешканців з розумінням поставитися і переходити на індивідуальне опалення. Провели цього тижня прийом громадян, було багато людей. З чим приходять? Ну, весна, люди віджили, тобто приходять з проблемами. Звісно, що приходять з допомогами. Цього разу було декілька людей, які прийшли з допомогою на лікування своїх дітей, які на війні отримали поранення. Ви знаєте, що ми виділяємо суми і допомагаємо. Багато було матеріальної допомоги, просили на лікування. Також приходили по конкретних там міжбудинкових проїздах, тобто, щоб зробити дорогу, десь заасфальтувати, десь інші речі. Тут приблизно 70 делегацій в понеділок було, тобто ми приймали з 2 до 7:30 був прийом громадян. Франківці традиційно знають, що окрім таких прямих спілкувань на ефірів, є прийом громадян один раз в місяць, і я приймаю, скільки людей прийшло, чи записалися, чи не записалися, я приймаю, поки не поспілкуюся з останньою людиною, яка прийшла на прийом громадян. Наступного разу ми ще також доб'ємо, щоб можна було ще записуватися через електронні засоби, через Telegram, через Viber, то ми ще такий цифровізацію в цьому напрямку зробимо. Але я не дуже тішуся, коли багато людей. Це означає, що не допрацьовують служби, не допрацьовують заступники, тому що до мене мають йти вже люди, які як до останньої інстанції, коли людина звернулася і, умовно кажучи, не могла отримати цю допомогу, або якісь такі дуже такі важливі особисті питання. Бувають такі речі. Тому для мене це такий певний сигнал, що ми маємо більш активніше зараз працювати, зустрічатися з людьми. Ну, але я відкритий до спілкування, я відкритий до запитань, як в соціальних мережах, так і так очі в очі з прямим спілкуванням. Тому ось цей прийом громадян, дуже багато було людей, записуйтеся, я буду приймати однозначно. А ми спілкуємося з нашими телеглядачами, є ще у нас телефонний дзвінок. Доброго вечора. Будь ласка, доброго вечора. Доброго вечора. Доброго вечора. Руслане Романовичу, так. У мене таке питання відносно пасічної. Ой, зараз я виключу телевізор. Відносно пасічної, кажіть. Дивіться, я живу у Горбачевську 50. Угу. У нас тут під будинком є приватний будинок. Хазяйка цього року померла. У неї сміття, там не знаю скільки грузовиків треба вивезти. Що робити з такими приватними будинками? Ви будете, де нема хазяїв, а сміття повно, а велик день іде. Друге, будови мельника. Паркани повалені, повдирані. Ну, просто пасічно в страшному стані. До паски тут не знаю, як її прибрати трохи. Ну, дивіться, по Горбачевську 50 ми подивимося. По парканах теж. Ну, на жаль, сьогодні по будовах компанії «Мельник» дійсно є проблеми. Ну, і з тим, що ошукали людей дуже багатьох, і з тим, що стан його будов. Ну, попробуємо, щоб якби упорядкувати ці паркани. Та. І Горбачевську 50 подивлюся. Ну, правда, це приватна власність, є спадкоємці. Ми вивчали, є спадкоємці, але будемо заставляти, щоб вони якби прибрали цю територію. На жаль, у нас такі є такі випадки. Беремо дякую, що ви зателефонували. Це дійсно правда. Беремо наступний ще телефонний дзвінок. Доброго вечора. Доброго вечора. Доброго вечора. Руслан Романович. Слухаю вас. Вулиці Кобилянської турбують. Скажіть, чи роблять дощову каналізацію? Так. Чи не варто би поміняти разом і воду? Рано чи пізно буде там ремонт? Чи не разом, аби вже копають, аби поміняти і каналізацію, і воду?
Ну, ми запланували там і водопостачання поміняти. Я зараз інтенсивно, ну, ми спочатку мережі прокладемо, потім і вулицю відремонтуємо. Ми запланували це робити. Тому вулиця Кобилянська буде відремонтована. Тому маємо трошки коштів з обласного бюджету. Депутати обласної ради дали на ці роботи. Ми також заклали в міському бюджеті для того, щоб зробити комплексно ці роботи. Тому тут слушне ваше питання, тому постараюся це зробити. Пане голово, голови громад Прикарпаття і зустрілися з представниками асоціації міст. Такі виклики, про що говорили? Ну, це була звітно-виборна конференція. Дякую головам громад за довіру, тобто продовжили повноваження. Ви вже втретє очолили. Втретє. Я є головою нашого регіонального відділення Асоціації міст України. Дякую головам громад. Наше об'єднання сьогодні складається з 62 громади. На зборах було 53 голів громад Франківської області. Ну, питання дуже прості. Питання місцевого самоврядування, відстоєння місцевого самоврядування. Все-таки зараз не найкращий час для громад. Тиск надзвичайно важливий. Фінансові проблеми, проблеми з відносином з казначейством, тобто проплатами наших видатків, питання реабілітації наших воїнів, ми піднімали це питання, питання благоустрою і багато чого іншого. Тому ми зібралися, був представник від Київського нашого відділення Олександр Слобожан, керівник виконавчого орган Асоціації міст України. Нагадую, що очолює Асоціацію міст України в Україні Віталій Кличко, міський голова Києва. Але місцеве самоврядування як ніколи сильне, ми відстоюємо, ми позаполітична організація, яка відстоює місцеве самоврядування на рівні області, на рівні держави, на рівні наших народних депутатів України. І за минулий рік, ну, дуже багато що вдалося, це і залишити ПДФО, і ряд законопроєктів, які йшли, які, ну, зменшили повноваження місцевого самоврядування. Ну і ми далі будемо відстоювати це право, тому що завжди державна влада хоче обмежити роль, ввести військові цивільні адміністрації. Ну, на нашій території я вважаю, що місцеве самоврядування не тільки повинно, не тільки має функціонувати, повинно ще розвиватися, тому що ми є український тил, і саме громади прийняли людей, внутрішньопереміщені особи, саме громади сьогодні ховають наших героїв. Саме громади сьогодні піклуються про різні питання, які стосуються комунального господарства, комунальних підприємств. Тому дуже важливо, що в нас це є діалог. І ще раз дякую головам громад, які переобрали мене і правління нашої громадської організації, яке об'єднує на праві рівності громад. Всі громади сьогодні входять в нашу асоціацію міст України. І це є певний приклад для всієї України, тому що ми єдина, напевно, громадська організація в Україні з Асоціації міст України, де всі громади війшли у нашу громадську організацію добровільно і добровільно сплачують членські внески. Тому за це я дуже щиро вдячний кожній громаді, яка сьогодні працює на Прикарпатті. А ми слухаємо наступного телеглядача. Доброго вечора вам. Алло. Доброго вечора, будь ласка. Доброго вечора. Алло. Будь ласка, ваше запитання. Алло. Так? Значить, таке питання, Алисі. Я не бачу, я не спілкуюся з Русланом Романовичем. То все одно? Я вас чую. Добрий вечір. Кажіть питання, я вас чую. Ага. Значить, такі питання в мене. Я пенсіонерка другої групи. У мене такі два малесенькі прохання і питання. Чи будуть в цьому році видавати людям ну, ці подарункові день народження 500 гривень? Так. Це перше питання, а друге просто просьба. Чи будуть пайки? Чи будуть пайки в цьому році, цього місяця? Дивіться, йде Великдень, здавалося, якась мука, олія, не треба тої перловки, гороху або що. І ще одно, в магазинах, Велмарт, чи торба, чи оці АТБ, прилавки вгинаються від яєць.
Вони псуються, смородиться. Роздайте людям, Боже мій, по 20 штук. Іде Великдень. Всім вам подякую. Дякуємо. Дивіться, не можу про супермаркети казати, бо це їхня політика, тому що це є все-таки приватний бізнес. Щодо дня народження, далі програми функціонують, тому пишіть, і ви отримаєте своїх 500 гривень до дня народження. І вітаємо. Щодо пайків, ми продовжуємо їх роздавати, насправді, тому, в принципі, всі бажаючі можуть щосереди з 10 до 16 години в муніципальному центрі на вулиці Набережній отримати, а до Великодня ми теж плануємо, єдине, що я ще не можу сказати категорії. Ми минулого року дійсно дуже так активно попрацювали, але, знаєш, не догодиш. Ми 35 тисяч таких продуктових наборів роздали, але все рівно були певні нюанси, хтось в список не попав, хтось по тих чи інших причинах, тому цього року врахуємо цей момент, але не можу сказати, що от всі відразу в цьому місці отримують. Тобто протягом року так будемо, певні категорії будуть отримувати таку допомогу. Це, ви правильно зауважили, інваліди першої і другої групи, люди золотого віку, ну, ті, хто потребує. Ще варто додати, що тепер це все зручно, значно економить час, бо можна все подати будь-які заяви у будь-якому відділенні ЦНАПу, вже немає тих черг. Так, і можна подати свою заяву на допомогу, можете подати, і ви як інвалід ще маєте право подавати заяву на матеріальну допомогу, на лікування, тобто теж будь-якому ЦНАПі ви можете написати таку заяву. А в нас ще є телефонний дзвінок, беремо його. Доброго вечора. Алло. Будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, чи можна поставити своє тепло на Довженка 9,49? Індивідуальне опалення. Дивіться, виключно можна цілим будинком відключитися. Якщо, в вашому будинку більше 50% відключено від централізованого опалення, тоді можна поквартирно відключатися, але треба подавати заяву на комісію. Зараз законодавець тільки передбачив або цілим будинком, або 50%, якщо відключено, тоді можна давати поквартирно. Така ситуація. Співпраця з міжнародними партнерами, налагоджуєте зв'язки із німецьким містом Ерфурт. В якому напрямку будете працювати? Ну, ми не тільки... З багатьма працюєте, власне. Так, сьогодні, наприклад, на виконкомі ми затвердили угоду з Потсдамом, містом, і очікуємо у квітні приїзд мера Потсдаму, німецького міста, підписання на сесії угоди про партнерство з цим містом. Це буде перше німецьке місто, яке підпишемо угоду. А також ми підписали угоду з містом Губіо, це італійське місто, і за моїм дорученням секретар міської ради підпише цю угоду в місті Губіо. Тому ми збільшуємо підтримку України, збільшуємо підтримку Івано-Франківська. Ерфурт теж зацікавився у партнерстві. Це є, ну, по-нашому обласний центр, а у них називаються землі, відповідно, це Тюрінгія, це столиця Тюрінгії, землі німецької. Тому Ерфурт хоче з нами товаришувати, дружити, і нам допомагав уже матеріально, через місто Ополя постійно передавав допомогу. А зараз міський голова хоче приїхати до нас в гості, і теж ми підпишемо угоду про партнерство. Це цікаве місто, промислове, розвинуте, з потужною економікою. І, знаєте, от біда, війна нам відкриває вікно сьогодні можливостей саме, скажімо, в Великій Європі, як ми називаємо, не тільки Східна Європа, тому що ми дуже вдячні полякам, по Польщі, ми дуже вдячні румунським містам, дуже вдячні словакам, іншим нашим партнерам, але дуже важливо також і залучити тих міста німецькі. Чому Німеччина для нас була важлива? Тому що Німеччина є одним з флагманів Європейського Союзу і одним з найбільших донорів фінансових Європейського Союзу. І ми дуже очікуємо, що будуть проекти відновлення, проекти підтримки, і ми зможемо скористатися цими проектами. Тому така співпраця є. Крім того, ми знайшли вже паралельно, є цілі грантові програми, які дозволяють, наприклад, от видатки такі фінансувати. Там приїзди, допомога, збирає німецьке місто допомога, але оплату фури і доїзду до Івано-Франківська бере на себе міжнародний фонд. Це дуже важливо в довгостроковій перспективі, ось така співпраця. Тому близько 10 міст сьогодні зацікавлені у співпраці з Івано-Франківськом.
Ну, але це такий зворотній такий процес, процес постійного спілкування, і ми це міжнародне партнерство будемо збільшувати. І хотів би сказати, що за минулий рік ми отримали порядка більше як 150 фур допомоги від наших міжнародних партнерів. Бо дуже часто питали, а на що вам то міжнародне партнерство, на що ми там навіть дещо якісь невеликі кошти витрачаємо. Але насправді, коли от біда, ну я можу оцінити 150 фур, це ну, не менше, як громада отримала допомогу в розмірі 3,5 мільйонів євро, якщо перебити на ті речі, які передавали. Це і генератори, це і речі, які ми давали в першу чергу військовим, і внутрішньопереміщеним особам, і харчування, і одяг, і багато чого іншого. Ну і ця допомога зменшилася, але вона все рівно час від часу надходить до Івано-Франківська. І зараз дуже важливо, щоб ця допомога вилилася в інші проекти. Це залучення інвестицій, залучення економічне, допомога грантова, допомога на відновлення наших проєктів, тому ми в цьому напрямку теж активно працюємо. А ми працюємо для того, щоб почути кожного, і беремо ще телефонний дзвінок. Доброго вечора. Слухай, пане Наре. Так, будь ласка. Ви мене чуєте? Чую, добрий вечір. Чую дуже добре. Добрий вечір. Пане Наре, в мене таке запитання до вас. От зараз позакривали стоянки, побудували будинки, потежили. От дивіться, спецмашина, як має заїхати до будинку? Люба спецмашина, чи швидка, чи пожежна, люба, чи газконтора. Чи... От ви розумієте, що зараз так, є така можливість, що любий один другого, значить, там і дуже треба викликати і поліцію, і все. Що ви робите для того, аби, наприклад, навіть ці повстригати ці ну, дерев'яні, ну, якийсь лад навести у місті? Прошу. По-перше. А по-друге, от дивіться, спецмашина не може під'їхати до під'їзду. Чому? Чому це так? Чому стоянки зараз складні вже... майже порожні. Всі тримають під будинками машини. Не може ні швидка, ні... Зрозуміло. Зрозуміло питання. Ну, ви тут праві. Ну, по-перше, кількість машин зросла в рази, так? По-друге, дійсно, мешканці економлять і сьогодні не ставлять на тих навіть платних стоянках, які є. І тому це теж є певна проблема. Але ми стараємося, що там, де йде благоустрій нових ну, дворів, та, ми розуміємо, що двори не були розраховані на ту кількість машин. Ми стараємося врахувати, для мешканців завжди робимо більше парковочних місць, щоб дещо вирішувати цю проблему. Та хоча б частково вирішити цю проблему. Крім того, ми сьогодні дуже активно, вчора навіть говорили про інспекції з паркування, які, на жаль, ще зараз до дворів не добралися. Вони в основному працюють в периметрі дотримані правил дорожнього руху в центральній частині міста, де велике скупчення, щоб на тротуарах не ставали тощо. Ну і паралельно ведемо роботу з благоустрою, але віримо в те, що ми дещо збільшимо кількість інспекторів з паркування і також будемо працювати в цьому напрямку. На жаль, були прикрі випадки на Каскаді, на Хоткевича, де справді, ну це правда, коли машина не могла заїхати, ну, зокрема, пожежна не могла заїхати, і це спричинило навіть загибель. Ну, інше питання, що людина була дещо ну, в такому стані ефекту, але насправді це є велика проблема, і ми в цьому напрямку будемо працювати з інспекцією з паркування дуже активно. Є на ще телефонний дзвінок. Доброго вечора. Доброго вечора. Будь ласка. Доброго вечора. Я хочу задати таке питання пану Руслану Марченку. Прошу. У мене є дуже велике прохання до вас від усіх пенсіонерів. Чи не можна зробити на міському кладовищі зупинку звідси з першого під'їзду від Чернієва, господи. І Чукарі. Ну, з того села, з того, що виїжджає.
Дивіться, подивимося. Господи Боже. Від Чукалівки. Від Чукалівки або від Рачі. Дивіться, подивимося, але це дорога державного значення, це не є дорога місцевого значення. Тут для того, щоб була зупинка, повинно бути певні речі враховані. Знаки, благоустрій тощо. Це не просто там зупинив автобус і най люди виходять. Тобто, щоб це має бути певні дозвільні документи. Я підтримую, але мусить бути все в межах законодавства. А, до речі, впровадження ідеї, коли вона буде впроваджена, щоб автобус розвозив по самому кладовищу? Чи ну, це... ми підписали угоду, ми очікуємо цей транспорт. Єдине, що там є проблема організації дорожнього руху, тому що дуже вузький сектор дороги, та не вулички, а дороги. І тому має бути односторонній рух, тобто воно буде тоді працювати. Тому ми вивчаємо, я думаю, що до кінця року буде. Ми планували того року його запровадити. Ну, дещо було не до того, скажімо так. Це точно. Ще й в нас є телефонний дзвінок. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Берегова, 32, вас турбує 53-я квартира, 4-й під'їзд. Так. У нас виникла проблема з будинковою каналізацією. Нам потрібно поміняти трубу, яка йде від стояка з підвалу до каналізаційного люка. Ми звернулися у комфортний дім, сказали, що це не входить в їхню компетенцію, і ми їм за ці послуги не оплачуємо. Нам виставили 15 тисяч гривень рахунок. Я би хотіла дізнатися, чи це законно такі рахунки виставляти, чи це дійсно входить у квартплату. У нас є 15 квартир. З кожної квартири треба віддати по 1000 гривень. У нас старий будинок, в основному живуть пенсіонери. І в нинішній час 1000 гривень для кожного – це не то, що великі кошти, а просто великі кошти. От я би хотіла почути від вас якусь відповідь і допомогу якусь отримати. Ну, дивіться, дійсно в тарифі це не входить, тому що вони обслуговують тільки те, що внутрішньобудинкове. Це вже заміна, ну, фактично, до... це вже мережа, яка належить в водоканалу. Тобто водоканал теж не має в тарифі ці кошти. Тобто, в принципі, вони, ну, не мають на це кошти з квартплати. Це або ви звернетеся як мешканці за допомогою з міського бюджету, щоб ми виділили ці кошти, ну, зокрема, чи поповнення в статутний фонд, чи, скажімо, водоканалу, чи комфортному дому на виконання цих робіт. Тому зберіть підписи, зверніться до нас, але комфортний дім дійсно не має цих коштів, у квартплаті це не передбачено. Ну, ще буквально 2-3 хвилини ефіру, останній телефонний дзвінок беремо. Доброго вечора. Алло, добрий вечір. Будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Алло, добрий вечір. Добрий вечір, я вас чую. Я хочу питання пану Руслану дати. Будь ласка. Руслан Романович, от скажіть мені такі, будь ласка, село Вовчинці поділено на чорних і на білих. Скажіть мені, чи можливий такий варіант зробити воду централізовану за рікою? Там теж живуть люди, які би хотіли мати воду і каналізацію. Спасибі. Ну, я не, дивіться, чорні, білі, всі білі, всі мають право доступу на, до мереж. Не можу вам відразу сказати, треба, щоб технічна служба сказала, скільки це буде коштувати, тому що, ну, розумієте, для того, щоб прокласти там трубу за ріку, ну, потрібно потратити кошти, або на сосну треба побудувати тощо. На жаль, у нас таке не одне село Вовчинець. У нас таке саме є в Угорниках, у нас таке саме є в Підлужі, таке саме під Печарах. І дуже багатьох селах, ну, взагалі немає такого поняття, як водопостачання централізоване. Чи... Але я тут погоджуюсь, будемо робити, будемо вивчати це питання. Зараз вам відразу не можу сказати, як це вирішити. Ще буквально хвилинка на завершення. Логістичний центр відкрив нові, ну, я... напрямки. Куди поїдете? Черговий раз допомагаємо нашим військовим приносити посилки до 17 березня. 15 година, логістичний центр на вулиці Грушевського, 21. Які напрямки скажуть вже згодом, так? Так. Зрозуміло. Дякую за цікаву інформацію. Шана нашим героям. Слава Збройним силам України і гарного всім вечора.